Забезпечувати порядок у день виборів на Харківщині будуть 9 тисяч правоохоронців. Більше, ніж третина – поліцейські та курсанти Університету внутрішніх справ. Решта – патрульні та курсанти військових вишів. Загалом проголосувати у другому турі в області зможуть понад 2 мільйони виборців. Запрошення роздруковані та відправлені поштою. Уточнити свої дані у списках харків'яни можуть, звернувшись до виборчої комісії. Якщо людини взагалі не буде у переліку, слід йти до місцевого суду. У разі, якщо виборця не буде в списку виборців, треба звернутися з позовом до місцевого суду до 18 квітня включно. Таке рішення суду треба буде передати до дільничної виборчої комісії до 20 квітня. 21 квітня, коли будуть відбуватися вибори, ніяких змін вноситися до списку виборців не буде. Саме проблемні питання щодо даних у списках були одними з найпоширеніших порушень у першому турі, які фіксували і громадські спостерігачі, і правоохоронці. Також у топ-3 – незаконна агітація та фотографування бюлетенів. Тим, хто у другому турі ризикнуть зробити селфі з бюлетенем або застрімити факт свого волевиявлення, загрожує штраф до 5 тисяч гривень, виправні роботи до 2 років або навіть обмеження волі до 3 років. Взагалі не можна фотографувати бюлетені, тому що це може як доказ того, що дана людина отримала за це гроші. По всім цим фактам окремо проводяться відповідні перевірки, кожна ця людина опитується, перевіряється, і де вона могла, з ким вона могла і навіщо вона сфотографувала цей бюлетень. Вдома за станом здоров'я голосуватимуть більше 30 тисяч мешканців області, підкреслили посадовці. Також триває перевірка дільниць щодо доступності для виборців з особливими потребами. Недоліки знайшли у різних районах Харківщини. Не всі приміщення відповідають встановленим вимогам та є частково доступними. З метою реалізації виборчих прав осіб з інвалідністю вживається заходи щодо встановлення переносних пандусів, кнопок виклику, вказівників. А також планується залучення волонтерів, які будуть сприяти цій категорії осіб дістатися до приміщення для голосування. Місце голосування на Харківщині змінили 27 тисяч осіб, підкреслили у Харківській облдержадміністрації. Це на 4 тисячі більше, ніж у першому турі. Черги із бажаючих взяти відкріпний талон, щоб віддати свій голос за одного з кандидатів, почали утворюватися ще наприкінці минулого тижня і свого піку досягли в останній день реєстрації. Однак усі звернення, запевняють у Держреєстрі, встигли обробити. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.